Кривавий подарунок від диктатора. Росія може запустити ядерну ракету. Путін наказав готуватися. Детальніше далі у випуску. Ви на Фабриці новин. З вами я, Анастасія Федор. Одразу ставте лайк і підписуйтесь на канал. І тепер до справи. Володимир Путін знову повернувся до ядерного шантажу. Диктатор дав команду готуватися до нових випробувань міжконтинентальної ракети «Буревісник». Це крилата ракета із ядерною силовою установкою. Випробування мають пройти в районі населеного пункту Паньково на архіпелазі Нова Земля. Про це пише газета New York Times. Видання проаналізувало знімки із супутника. І ось що виявило. На фото за ранок 20 вересня на стартовому майданчику видно техніку. Зокрема, вантажівку із причепом. Вона відповідає розмірам ракети. А укриття, яке зазвичай прикриває стартовий майданчик, прибрали у бік. Згодом трейлер зник, а укриття повернули на початкове місце. Журналісти відзначають, що аналогічна ситуація повторилася 28 вересня. У той час за 160 кілометрів від стартового майданчика на авіабазі Рогачеве перебували два літаки «Росатома». Їх зазвичай використовують для збору даних про пуски ракет. Видання пише, що під час випробувань ракети «Буревісник» у 2018 році поблизу перебували такі ж літаки. Доказом того, що Росія готувала випробування, став ще один факт. Москва 31 серпня рекомендувала пілотам уникати цієї частини Баренцевого моря, а потім продовжила дію рекомендації до 6 жовтня. Журналісти наголошують, що 19-го року перед випробуваннями «Буревісникам» були аналогічні рекомендації. Що це взагалі за ракета? Путін вперше презентував її ще 5 років тому. Представив ракету як черговий російський аналоговнет. Стверджував, що «Буревісник» має необмежений радіус дії, а траєкторія ракети не передбачувана. Мовляв, її не може збити жодна система ПРО і ППО. Хоча, за наявною інформацією у мережі, жодне із випробувань «Буревісника» на момент презентації не було успішним. Тим не менше, це все ж таки міжконтинентальна ядерна ракета, а тому вона несе загрозу усьому світові, в тому числі і Сполученим Штатам Америки. Ба більше, до її застосування Путіна всіляко підштовхують. Один із таких – близький друг диктатора Михайло Ковальчук. Він закликав відновити ядерний шантаж Штатів. Ковальчук пригадав, 1961 рік СРСР випробовувала на Новій Землі надпотужну атомну бомбу. Після чого, з його слів, американці миттєво стали домовлятися. Цитую. Ось зараз точно така ж ситуація. Достатньо провести випробовування на новій землі один разок хоча б. І все стане на свої місця. Кінець цитати. Зауважу, що Ковальчук не просто так друг Путіна. Він повністю підтримує його бажання воювати проти України і сприймає цю війну як протистояння із Заходом. Ба більше, у його голові не менше насмічено, ніж у кремлівського диктатора. Ковальчук вважає, що західні країни нібито готуються до вирощування для своїх потреб генетично змінених службових людей і розкладання свідомості інших народів. А зробити це нібито планують через насадження толерантності до ЛГБТ. Як бачимо, з Путіним у нього багато спільного. Проте не забуваємо, що очільник Кремля на додачу до всього ще й любить певний символізм у датах. Тому він цілком може приурочити запуск ядерної ракети до свого дня народження – 7 жовтня. Президент РФ на тлі поразок окупантів на фронті цілком може влаштувати собі подарунок, а своїм опонентам вкотре спробувати довести, що його режим міцний. І Росія нібито ще має якийсь вплив на те, що відбувається у світі. Давайте послухаємо думку політолога Аббаса Галямова. Друзі, а як вважаєте ви, що може скоїти на свій день народження Путін? Запустити ядерну ракету, влаштувати нову атаку на фронті чи терор мирних українців ракетними обстрілами? Пишіть свої варіанти в коментарях під випуском. Дякую за увагу і до зустрічі.